Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Всім привіт, до вашої уваги чергова десятка топ-моментів Суперліги Фавбет цього разу за підсумком баблів в Южному та Рівному. Залітаємо в десятку у швидкому нападі Львівської політехніки Галичини разом з форвардом Максимом Сафоновим. На дев'ятому місці розкішно прихована передача від захисника Запоріжжя Віталія Бикова. Рухаємось вгору разом з тандемом Дніпра Іваном Колдомасовим та Євгенієм Сорочаном. Перший чудово читає епізод, другий ефектно його завершує. Не помічає суперників на шляху до кільця бігмен Запоріжжя Максим Нікітін, який посідає сьоме місце. Антон Мусієнко та Стейсі Томас запалюють в Южному та посідають шосте місце зі своїм алеюпом. Перетинаємо екватор десятки разом із розігруючим Київбаскета Павлом Боренко, який влучає з надальної дистанції в матчі проти Старого Луцька. Повертаємось до теми данків Стейсі Томаса, який вішає на постер Романа Новікова. Переходимо до трійки та переможних базерів. Келлан Вітлі з одеської БІП приносить перемогу своїй команді в матчі проти черкеських МАВ. На другому місці хайлайт від Дніпра. Один з кращих алеюпів сезону – Микола Вільховецький на Даніла Сипала, який не помічає суперника та ставить згори в матчі проти Львівської політехніки Галичини. І очолює хіт-парад MVP тижня Олександр Кольченко, який спочатку триочковим влучанням вирішив питання для Старого Луцька в клатчі гри проти одеської БІПи, а в матчі проти черкеських мав став автором переможного китка у проході. Лідерська гра від ветерана Суперліги – найкращий момент минулого тижня Суперліги Фавбет.